Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Зимовий чемпіонат України з легкої атлетики, інші міжнародні старти наших легкоатлетів, чергове індорхокейне чемпіонство сумчанки, дві валідольні перемоги волейбольної команди ШВСМ «Сумдеу» в чемпіонаті України і дві прикрі поразки баскетболістів Державного університету у першості України у вищій лізі. Ціла низка цікавих футзальних матчів за участі команд Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Відкритий зимовий чемпіонат України з легкої атлетики відбувся в обласному центрі наприкінці минулого тижня і став основним етапом відбору кандидатів до складу команди на участь в європейському чемпіонаті під дахом. 1-3 березня його прийматиме шотландський Глазго. У короткому спринті серед чоловіків вперше за багато років переможець спромігся розміняти 6,7 і ним, як і торік, став миколаївець Олександр Соколов – 6,68. Срібло окиянина Василя Макуха – 6,79 замкнув трійку призерів турок Кайган Озер, якому на кілька тисячних вдалося випередити сумчанина Володимира Супруна, обох по 6,81, і вони на 0,01 попереду волинянина Еріка Костриці. Пам'ятаючи про перебіг подій на командному чемпіонаті України, коли у фіналі чоловічої 400-метрівки волинянин Данило Даниленко і донечанин Олексій Позняков потужним початком дистанції змусили чемпіона і рекордсмена України як на змаганнях просто неба, так і під дахом сумчанина Віталія Бутрима лише з третьої позиції починати друге 200-метрове коло, той поквапився створити собі запас міцності перед другою половиною дистанції. А втім, конкуренти у боротьбі за чемпіонську нагороду, принаймні Даниленко, загострили інтригу перед заключним віражем, впритул наблизившись до фаворита. Але утримати Бутрима на фінішній прямій ані Даниленку, ані Познякову так і не вдалося. 47-16 у сумчанина, 47-46 і 47-65 у його переслідувачів. Заключного дня Бутрим разом з Михайлом Тютюнниковим, Федором Савостяном і Олександром Погорілком здобув чемпіонську нагороду і у естафеті 4 етапи по 400 метрів – 3 хвилини 16,50 сотих. Аспірант Сумського державного університету Євген Гуцов приніс збірній Волинської області, за яку виступає третій рік поспіль, чемпіонську медаль на 800-метрівці. Цікаво, що моделюючи разом з тренером свій виступ на європейському чемпіонаті в Глазго, наш земляк у напівфіналі біг практично на повну силу, показавши результат хвилина 49,58, на кілька сотих гірший за свій особистий рекорд. Що ж до фіналу, то у ньому відчутну конкуренцію Гуцолу склав чернівчанин Олег Миронець, який путівку до вирішального забігу здобув значно меншою кров'ю – хвилина 54,51. На фініші у п'ятьох учасників фіналу особисті рекорди, у тому числі і у чемпіона, і срібного призера – хвилина 49 рівно і хвилина 49,35. Вже кілька років поспіль уродженка обласного центру Анна Плотіцина, яка виступає за Київщину, безальтернативно виграє як зимові, так і літні чемпіонати України на короткій бар'єрній дистанції. Виграла і цього разу з результатом 8,10 на 13 сотих, випередивши киянку Ганну Чубковцову і на 24 сотих ще одну представницю столичної команди Наталію Ручківську. А вже за два дні Плотіцина виступала у французькому Л'євені на міжнародних змаганнях, де з результатом 8,06 секунди посіла друге місце слідом за білоруською Ельвірою Герман. А от рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко свою чемпіонську медаль здобув вперше. З особистим рекордом 19 метрів 54 сантиметри вихованцю Дмитра Корнієнка вперше налічені 5 сантиметрів, але вдалося таки випередити свого головного конкурента Віктора Самолюка з Київщини, у якого теж особистий рекорд, і на 72 сантиметри одесита Романа Кокошка, у якого бронзові 18 метрів 82 сантиметри. Нев'януча донечанка Ольга Саладуха стала на шляху студентки СумДУ своєї землячки Анни Красуцької до верхньої сходинки п'єдесталу пошани у змаганнях з потрійного стрибка. У чемпіонки України 14 метрів 15 сантиметрів Красуцька зі сріблом, показавши результат 13,90 і на 33 сантиметри випередивши бронзову призерку полтавчанку Ольгу Корсун. І додам, що сумчанки Вікторія Луніка і Євгенія Мочарова стали срібною і бронзовою призерками чемпіонату України у бігові на 200 метрів з більш ніж скромними результатами – 25,81 і 26,2 секунди. Але у цьому виді програми ані лідери національної збірної, ані інші титуловані спринтерки не змагалися.
У командному ж рейтингу збірна Сумщини на 7-му місці позаду столичної збірної команд Київської, Донецької, Харківської, Дніпропетровської і Львівської областей. Новоспечений чемпіон України серед юніорів у бігові як на 400 метрів, так і на 200-метровій дистанції сумчанин Ярослав Демченко у неділю змагався у турецькому Істанбулі на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій серед юніорів. І святкував перемогу на 400-метрівці, показавши результат 48,84 секунди. 23-24 лютого Демченко у складі національної юніорської збірної змагатиметься в Мінську на матчовій зустрічі команд Білорусі, Латвії, Литви, Естонії, Франції, Польщі, Туреччини і України. Вихованка Вадима Васильченка з комплексної ДЮСШ «Україна» Владислава Дорош відзначилася перемогою на чемпіонаті України з важкої атлетики серед юнаків і дівчат віком до 17 років, який приймала перша українська столиця. Виступаючи на Харківському помості у ваговій категорії 64 кілограми, вона у ривку показала результат 75, а у поштовху 83 кілограми, що у сумі дає 164 кілограми з перевершенням майстерського нормативу на 16 кілограмів. Менш ніж за місяць, 9 березня, має відбутися повернення в ринг чемпіона світу і бронзового призера Олімпіади в Лондоні Тараса Шелестюка, який у каліфорнійському Оренджі вийде у ринг проти суперника, якого сумчанину ще підшукують. Нагадаю, востаннє Шелестюк боксував у липні 2017 року, коли нокаутував Хесуса Родрігеса. А після цього, лишившись без промоутера, лише викликав на поєдинок зірок на кшталт Джефа Хорна і Шона Портера, однак ці заклики лишалися без відповіді. У активі нашого земляка 16 переможних боїв на профі-ринзі, 10 з яких Шелестюк завершив достроково. Хокеїстки сумчанки здобули черговий титул чемпіонок України з індор-хокею. Третій заключний тур національного чемпіонату відбувся в Сумах, і команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої на паркеті спортивного комплексу обласної ДЮСШ виграла усі 6 матчів зі загальним співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 85-7. Срібло чемпіонату України у студенток Інституту фізичної культури педагогічного університету, які поступилися 4-14 лише чемпіонкам, а бронзові медалі здобула збірна Полтави, яка програла сумчанці 1-13, а студенткам інфізкульту 4-5. Далі з Дюшор «Динамо», Бориспільський «Колос», хокеїстки Сумського державного університету і обласної ДЮСШ. Вже у вівторок сумчанка вилетіла до німецького Гамбурга, де 15-17 лютого гратиме у розіграші Кубка європейських чемпіонок. Домашні матчі волейболістів ШВСМ «Сум-ДУ» проти чернігівського «Бровісника» ШВСМ у рамках 12-го туру чемпіонату України були сповнені адреналінового присмаку. Втім, обох перемогу святкували сумчани. Щоправда, з втратою турнірних очок, оскільки і перший, і другий сумчани виграли по 3-2. Після 12 турів у команди Володимира Бабкова і Дениса Зуя 16 очок, і вона на 6-му місці в українській волейбольній суперлізі за кращими додатковими показниками, випереджаючи фаворита з Лубнів на Полтавщині, який у 12-му турі вдома спромігся відібрати очки у вінницького «Серця Поділля», поступившись 0-3 і 2-3. Саме з фаворитом ШВСМ «Сум-ДУ» 1-2 березня зіграє домашні матчі 13-го туру. А от баскетболісти Державного університету у виїзних матчах 13-го туру першості України у вищій лізі проти миколаївського «Нікобаскета» зазнали двох поразок – 71-79 і 70-77. У команди Ярослава Ковальова 34 очки, з якими вона посідає 6-те місце у групі 1 вищого дивізіону, готуючись 16-17 лютого зустрітися зі своїм сусідом знизу по сходинках турнірної таблиці – Кропивницьким «Золотим віком». Гравець національної збірної України і Манчестер Сіті, студент Інституту фізкультури педуніверситету Олександр Зінченко, почавши центральну гру 26-го туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги проти лондонського Челсі у стартовому складі городян, відзначився двома гольовими передачами, після яких голи оформили Серхіо Агуеро і Рахім Стерлінг. Загалом же Челсі зазнав нищівної поразки 0-6
У Зінченка 8,7 бала за гру, і попереду нього з 10 балами лише Агуеро і Стерлінг. Усі троє потрапили до складу символічної збірної 26-го туру чемпіонату АПЛ. Манчестер Сіті з 65 очками після 27 матчів на чолі турнірної таблиці, як і Ліверпуль, який має матч у запасі. Краматорський «Авангард», з яким футзалісти футцентра «Сумдеу» у Слов'янську зустрілися на виїзді у рамках матчу 12-го туру першості України у першій лізі, виявився для команди Сергія Песоцького доволі міцним горішком. Лише 2-2, і сумчани, які пропустили другий м'яч за секунду до фінальної сирени, з 20 чотирма очками гальмують на третій позиції турнірної таблиці. У «Авангарда» 27 очок, у Івано-Франківської «Візи» в «Торми» 31, але ці команди зіграли на 2 матчі більше сумчан. У виїзному матчі 5-го туру першості України з футзалу у другій лізі «Сумихімпром» СДПУ в суху 0-5 поступився лідеру групи 4 харківському «Символ», який з 15 очками вже давно готується до матчів плей-офф. На другому і третьому місцях сумсько-харківського квартету «Лекс ВСК Сумбуд» і «Технологія», у яких 9 і 3 очки відповідно, і які у середу 13 лютого у очному протистоянні у рамках 5-го туру мають вирішити, а хто ж з них посяде друге місце слідом за харків'янами. Тим часом повним ходом іде з'ясування стосунків претендентів на нагороди в зимовому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини. Цікаві результати у матчах Суперліги, непередбачувані у зустрічах команд вищої і навіть сенсаційні у поєдинках команд першої ліги. Чинний зимовий чемпіон Асоціації футзалу Сумщини «Технологія» і одноосібний лідер поточного зимового сезону «Роменський рятувальник» зійшлися віч-навіч у зустрічі 9-го туру. Для роменчан перемога давала шанс збільшити відрив від своїх переслідувачів. Технологам же успіх у цьому матчі давав можливість до завершення сезону тримати у напрузі і рятувальника, і тим більше «Лекс ВСК Сумбуд», до якого рукою подати. Довгих 20 хвилин команди займалися своєрідною розвідкою боєм, створюючи небезпечні моменти перед воротами одна одної. А от з вирішальними ударами якось не складалося. Аж от на 21-й гольову скриньку Пандори відкрив Станіслав Шарай, ефектний гол якого під поперечину воріт технології дав відповідь на запитання, а чи пробивний сьогодні Антон Гуменюк. Тим, хто у цьому ще сумнівався, повторну відповідь на це запитання на 23-й хвилині дав Сергій Бабинін, який вправно з розвороту на п'ятачку перед кіпером технології вдруге зіпсував йому настрій на суботній день. 2-0 веде рятувальник. Вже у другому таймі автор другого голу ворота сумчан, вдруге, даруйте за такий каламбурчик, побачив перед собою гірчичник, і технологія мала чудову нагоду скоротити різницю у рахунку. Втім, шансом не скористалася. У середині другої половини матчу команди обмінялися голами. За роменчан забив Владислав Шарай, у складі технології відзначився Євген Петраков. Валерій Гайван на 45-й хвилині знову ускладнив завдання для Михайла Жогла і компанії, забивши 4-го м'яча у ворота чинного чемпіона, який одразу після цього став грати 5 польовими з Петраковим у ролі номінального кіпера. Кілька разів технологія мала ледь не 150% шанси для загострення інтриги, але такі моменти лише тішили роменчан, які вже відчували солодкий присмак 7-ї перемоги у сезоні. Євгенові Петракову на 50-й хвилині вдалося таки ефектним ударом поставити крапку у цьому протистоянні, але вийшла вона аж ніяк не переможною для технології, яка зазнала другої поразки в чемпіонаті – 4-2 на користь рятувальника. Вдруге, за кілька останніх днів стосунки з'ясовували Компсервіс і Фудцентр Сумдеу. І якщо в чемпіонаті області комп'ютерники, програючи 0-5, спромоглися взяти очко за обмін 5 голами, то цього разу дублери Фудцентра Сумдеу забили ті ж 5 м'ячів, не пропустивши жодного. Схоже на те, рятувальник впевнено рухається до свого зимового чемпіонства. Теоретично завадити цьому можуть і юристи, і технологи, але практика свідчить про наявну інтригу лише у боротьбі за срібло і бронзу. У 10-му турі лідери гратимуть з аутсайдерами, і неочікуваних результатів футзальні аналітики не прогнозують. Хоча матчі роменчан з Сумихімпромом СДПУ, юристів з дублерами Фудцентра Сумдеу і технології з комп'ютерниками аж ніяк не будуть нудними.
Ліга вища, у якій останніми днями відбулися 4 матчі. Динамо у перенесеному поєдинку 9-го туру в Суху 3-0 переграло Сумди у Барсу, яку у зустрічі 10-го туру зі ще більшим рахунком 5-0 переміг Гранум. Надзвичайно результативним виявився матч Сагасітас Інтернешнл, у якому останній зазнав поразки 6-10. А у вівторок відбулося дербі силовиків, у якому Динамо переграла Грифона з рахунком 6-4. Центральним же матчем 10-го туру у вищому дивізіоні АФС став поєдинок Суми Обленерго і Сервіс Люкс. Майже подвійна перевага перевізників перед енергетиками в турнірному активі жодним чином не зменшувала шанси Євгена Хабовця і компанії на сюрприз у зустрічі з одноосібним лідером. Саме Хабовець і відкрив рахунок у матчі, оперативно розібравшись зі своїми опікунами і кіпером Сервіс Люкс перед воротами суперників. Швидкий гол енергетиків, почалася тільки друга хвилина матчу, додав їм певного драйву, але його вистачило лише до 16-ї хвилини. Олег Новіков разом з товаришами по команді штурмував ворота Суми Обленерго, і цей штурм увінчався успіхом, у що автор голу повірив не одразу. Тож з одиницями на табло команди пішли на перерву. Хвилин з 20 після неї енергетики наполегливо атакували ворота суперників, але результату ці атаки так і не дали. Натомість на 42-й «Фортуна» спрямувала свій погляд у інший бік. Двома голами відзначилися вже згаданий мною Олег Новіков, який оформив дубль, і Дмитро Супрун, вивівши свою команду в лідери звітного поєдинку. Після другого пропущеного м'яча Суми Обленерго атакував 5 польовими, і третій гол «Сервіс Люкс» став наслідком неуважності і втрати контролю над м'ячем. Ефектним потужним ударом під поперечину воріт перевізників Євген Хабовець у стрімкій атаці на 46-й хвилині ставить крапку у цьому матчі нездійснених мрій для Суми Обленерго, для якого це друга поразка в чемпіонаті. «Сервіс Люкс», здобувши 8-му перемогу у сезоні, відбувся легким переляком. На 5-й одноосібному лідеру наступає «Динамо», яке відстає від нього лише на очко. І якщо у 11-му турі «Сервіс Люкс» зустрічається з Сумди у Барсою і вже готовий взяти 3 турнірні очки, то динамівцям у центральному поєдинку туру доведеться напружитися, аби здолати Сніжківського «Гранума» з його чисельною торсидою. Скоріше за все, свій турнірний актив поповнять «Сагасітас», який зустрінеться з «Грифоном», і «Суми Обленерго». Він суперничатиме з «Інтернешнл». Я, здається, на початку огляду стану справ в чемпіонаті АФС натякнув про сенсації. От вона. Студенти Мединституту Державного університету у матчі 14-го туру команд першої ліги з рахунком 10-4 скривдили автомобіліста, який ще зовсім недавно вважався одним з претендентів на нагороди. При цьому команди поміняли свій рейтинг в турнірній таблиці. Путильська Ярославна у боротьбі 3-4 поступилася тріумфу. З цією ж різницею у 1 м'яч 2-1 Недергалівський Олімпік взяв гору над одноосібним аутсайдером Арсеналом, а Агросвіт виявився удвічі результативнішим за Оріона 4-2. Не претендуючи скласти гідну конкуренцію жриці Піфії з Дельфійського оракула, візьму на себе сміливість передбачити ймовірну перемогу Спартака над Олімпіком у матчі 15-го туру. Якщо станеться саме так, то одноосібний лідер першої ліги ще збільшить свою перевагу і над Агросвітом, і над Форза, які у очному протистоянні скуптимуть чуби один одному. У разі поразки останнього і у випадку успіху Мединсу у матчі з Оріоном, студенти Мединституту впритул наблизяться до чільної трійки команд в турнірній таблиці. Те ж саме може зробити і Тріумф, якому здобути 3 турнірні очки навряд чи завадить Арсенал. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину лютого 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atvsumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!